Шалом і ласкаво просимо на програму «Вехавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Не знаю, як вам, а мені подобаються нові речі. А ви знали, що слово «нове» описує Боже царство? Що ж, минуле заняття ми закінчили розмовою про покаяння. Саме покаяння приносить нові речі в наше життя, речі царства в наше життя. Якщо ми хочемо прийняти ці нові речі, тоді нам необхідно стати новим творивом. Що ж, із цими словами, візьміть свою Біблію і розгорніть її на Євангелії від Матвія. Євангелія від Матвія, 9 розділ. Євангелія від Матвія, розділ 9. Ми почнемо з 14-го вірша. Відбувається щось значиме. Подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія. 9 розділ, 14-й вірш. Ми бачимо тут Єшуа, але ось до нього приєднується інша група. Ми читаємо в 14-му вірші. Тоді приступили до нього, тобто до Єшуа, Іванові учні, та й кажуть: «Чому постимо ми й фарисеї, а твої учні не постять?» Піст має бути нормальною частиною життя віруючого, послідовника Ізраїлевого Бога, Бога Авраама, Іцхака та Якова. У Біблії ми бачимо, що піст необхідний для духовного зростання та зміни. Отже, ці учні Івана кажуть: «Знаєш, ми постимо багато, і також фарисеї постяться багато, а ви ні. Чому так?» 15-й вірш. Єшуа ж промовив до них: «Хіба можуть гості весільні сумувати?» Зауважте, не друзі нареченого. Якщо ви подивитеся в текстусі рецептусі, там сказано «сини нареченого». І я б обвів це словосполучення. Бо ми знаємо, що наречений в інших місцях письма означає Месію. Сини Месії – це означає його учні, його послідовники, його слуги. Він каже: «Хіба можуть гості весільні, тобто його друзі?» Але дуже важливо, щоб ми бачили слово «сини». Тут сказано, що коли сини нареченого з ним, то хіба можуть вони сумувати? Він каже: «Поки з ними ще є молодий, їм не слід». 15-й вірш, друга частина. «Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді й постити будуть вони». Це сталося, і ми маємо бути людьми, які постять. Але доки, як у даному епізоді, наречений Месія був з ними, вони не постили через радість його присутності. 16-й вірш. Зараз він казатиме про правильний спосіб переживання справ Месії, його роботи. Він каже: до одежі ж старої ніхто не вставляє латки. Ми кажемо про латку на старому одязі, з тканини, яка не зазнала усадки. Чому не можна так робити? Бо ця латка підійметься з одягу і призведе до ще гіршого розриву. Це слово «схизма». Зазвичай слово «схизма» використовується щодо того, що група розділяється. Коли з однієї групи утворюється дві. Месія каже тут: якщо ви робите латку для старого одягу, ця латка спершу має зазнати усадки. Їй необхідна кореляція зі старим одягом. Про що він тут каже? Дуже просто.
Оскільки ми маємо Євангелію, ця Євангелія не може, хоча це й нове послання, ми знаходимо його основу в Старому Заповіті. І ось що він тут каже. Якщо ми візьмемо Божу істину, новозаповітну істину, і не помістимо її в терміни, у правильний контекст, на основу Старого Заповіту, люди підуть, і буде розкол. Буде поділ. Одна група людей розділиться на дві. Саме так і сталося. Чому? Бо дуже значна частина церкви, християнства, не зрозуміла єврейського контексту, старозаповітного бекграунду, для правильного розуміння вчень Месії. І через це люди взяли слова Месії і вставили їх у новий контекст поза біблійним бекграундом, у результаті чого єврейський народ це відкинув. Ось про що тут мова. Також переходимо до 17-го вірша. «І не вливають вина молодого у старі бурдюки». Чому? А то бурдюки розірвуться, і вино розілється, і бурдюки пропадуть. Тепер він каже про інше. Він не каже про послання, а кажучи про вино, про це нове вино, він має на увазі Святого Духа. А Святий Дух не може прийти в неспасену людину, яка перебуває в старому стані. Ні, Святий Дух приходить у нове створіння. Ось чому хто в Христі, той нове створіння. Старе минуло, тепер усе нове. Ось чому Святий Дух приходить у віруючого тільки через відновлення. Це навчає нас дуже важливої теологічної істини. Спочатку спасіння, потім відновлення. Я приймаю послання спасіння. Тоді Святий Дух приходить у мене і робить роботу відновлення, завдяки чому я живу в новизні життя. Не так, як дехто хибно навчає, що спочатку відновлення. Відновлення – це справа виключно Святого Духа. Святий Дух не може прийти у стару людину. Ні, спочатку людина має прийняти спасіння. Хто в Христі, той нове створіння. І тоді може початися робота відновлення. Ось що каже тут Месія. «І не вливають вина молодого, – каже він, – у старі бурдюки». А то бурдюки розірвуться, і вино розілється, і бурдюки пропадуть. А вливають, каже він, вино молоде до нових бурдюків. І одне й друге збережено буде. Зберігається й одне й друге. Саме це він і хоче, щоб ми тут побачили. Ми нове створіння в Месії, і ми маємо помазання, за допомогою якого ми ходимо в цій новизні життя. Переходимо до 18-го вірша. Євангелія від Матвія наводить цю хроніку, одну з моїх улюблених, і розповідає він її досить швидко. І ми зробимо так само. Марко приділяє опису цієї події набагато більше часу. Але зауважте, як це важливо та що відбувається. Ми бачили цей конфлікт, конфлікти з фарисеями, з книжниками, через те, що вони не сприйняли новизни його слів. Ця новизна – це об'явлення, ґрунтується на тому, чого навчали пророки, на тому, що провидів Мойсей, що це настане. Але вони цього не розуміли. Чому? Бо вони додержувалися традицій старців, і їхні старі бурдюки не пасували для цього нового вина. Зверніть увагу на 18-й вірш. Чудовий опис. «Коли він говорив це до них, підійшов ось один із старших». Це начальник синагоги. Начальник, один з начальників, прийшов і щось зробив. І це досить разюче. Цей начальник, ми знаємо, що він начальник синагоги. Він керівний єврейський чиновник у релігійному сенсі. Він приходить, і письмо каже, не зробіть тут помилки.
Письмо каже, 18-й вірш, «Уклонився йому та й говорить». Він уклоняється, але каже, «Дочка моя хвилі цієї померла». Цей уривок допоможе нам у розумінні біблійного бекграунду. І це те, в чому багато людей так плутаються. Про це ми порозмовляємо. Але зауважте, він каже, «Дочка моя померла». Зрозумійте це. Дочка моя померла. Вона тієї миті була справді мертва. Але він каже Єшуа, «Та прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе». Ось що він розуміє. Він розуміє, що Месія прийшов дати життя. Як Месія, він цар у царстві. І щоразу, коли ми кажемо про царство, нам треба розуміти, що тут є зв'язок з воскресінням. Без воскресіння, без нового життя немає досвіду царства. Отже, цей начальник синагоги дійшов висновку, що Єшуа – Месія. І тому він – Господь Воскресіння, адже він – цар, Месія. Отже, начальник каже, «Прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе». Зверніть увагу на те, що відбувається. Єшуа – те саме, не те, що він устав. Його змусили встати. Чому? Віра. Ця віра приводить Єшуа в ситуацію, приводить його в дію та присутність. Ось чому нам треба бути такими уважними і звертати увагу на всі граматичні показники, на те, чого навчає нас граматика. І тут це відзначається. Занадто багато перекладів ігнорують це, не звертають уваги. Але це має привернути нашу увагу. Слово каже, що Єшуа був змушений встати. Що змусило його встати? Віра цієї людини. Продовжуємо читати. «І підвівся Ісус, і пішов услід за ним. Також учні його». 20-й вірш. «І ото, посеред усього цього, одна жінка, 12 років, хворою на кровотечу була». Скільки часу? 12 років. Числа в письмі важливі. Не думайте, що це випадковість, що вона була в такому стані. Витікання крові робить її нечистою. Вона мала його 12 років. А число 12 – Ізраїль. Це свідчить про духовний стан Ізраїля. Витікання крові, нечистота. Ізраїль духовно нечистий. Чому? Бо він не прийняв справу Месії. Письмо каже, що це витікання крові. Вона мала 12 років. І тут сказано, що вона підійшла. Мається на увазі, підійшла до нього, але ззаду. Тобто вона підійшла дуже покірно, дуже смиренно, не бажаючи влаштувати видовище. Вона підходить з дуже спокійною присвятою. Вона підходить з метою. Вона розуміє, як і начальник синагоги, що він Месія, що він приносить зміну, а вона хоче зміни, і вона необхідна їй. Отже, письмо каже, «І ото одна жінка, що 12 літ хворою на кровотечу була». Пам'ятайте, Ізраїль число 12. Вона підходить до нього ззаду. І що відбувається? І доторкнулась. У вашій Біблії сказано, до краю одежі його. Ми приділимо цьому увагу, бо я дещо зробив. Я приніс це і поклав сюди, коли ми почали цей розділ. Ми зазвичай робимо 8 уроків за один раз. Я поклав це тут, і ви це бачили останні 7 тижнів. Але я приніс це заради сьогоднішнього заняття. І ось що це таке. Саме той одяг, до якого вона доторкнулася. Це одяг із чотирма краями. Ми читаємо про нього, наприклад, у книзі Числа, у 15-му розділі, вірші з 37-го по 41-й. Там сказано, що на цьому одязі з чотирма краями мають бути китиці. Цицит. Дивіться, ось край. І на ньому цицит.
і причина, щоб китиці були видні. Ви одягаєте цей одяг, і китиці видні. Зазвичай буває благословіння, коли це одягають. Ви одягаєте цей одяг, люди бачать і згадують. Вони згадують заповіді, заповіді письма. І що вони схочуть робити? Вони схочуть виконувати ці заповіді, дотримувати їх. Отже, вона підходить, бачить Єшуа, і на ньому одяг як цей. Жінка підходить ззаду і торкається однієї з цих заповідей, однієї з цих цицит. А для чого вона це робить? Що ж є твердження? Коли ви торкаєтеся цицит, коли ви їх торкаєтеся, то ось що ви кажете. Ви кажете, я хочу слухатися Бога. І чому це так важливо? Бо вона каже, я хочу зцілення. А для чого вона хоче зцілення? Вона хоче зцілення для того, щоб слухатися Бога. Така мета. На чому ми закінчили минулого тижня? На покаянні. Покаяння – це навернення до Бога. І не лише попробачення. Це частина. Але ви хочете пробачення, щоб не продовжувати жити в гріху. Пробачення означає, що я не хочу гріха в своєму житті. Отже, пам'ятайте, що ця жінка в даному стані 12 років. Вона персоніфікує Ізраїль, і це передвіщає, є пророчий зв'язок, що Ізраїль одного разу дійде висновку, що він не хоче залишатися в духовній нечистоті. Він не хоче бути духовно нечистим. І для того, щоб здобути спасіння, здобути зцілення, здобути духовну зміну, він прийде до Єшуа. Він прийде до нього в покорі, і доторкнеться до нього. Він зробить це в вірі. З якою метою? Ізраїль названий слугою Бога, щоб служити Богові. Так зробила ця жінка. Письмо каже, що вона підійшла ззаду. Вона торкнулася краю його одягу. Цицит. Бо вона говорила про себе. Коли хоч доторкнуся цицит його, імовірно, в вашій Біблії сказано «видужаю». Але написано «буду врятована». У письмі стоїть слово «созо». «Я рятую». Мова про Месію. Також ця концепція використовувана в різних взаєминах. І для зцілення теж. Жінка бажає бути зціленою, але також і в духовному сенсі, щоб ходити і жити в спасінні. І що робить письмо? Не зробіть помилки. Письмо пов'язує спасіння з бажанням виконувати Божі заповіді, коритися їм. Знов таки, спасаємося ми не заповідями, але будучи спасенними. А що її спасло? Вона не виконала ніяку заповідь. Її спасла її віра. Віра в Месію. Але вона розуміла, що віра в Месію має на увазі слухняність слову. Заповідям Бога. Зверніть увагу на те, чого письмо навчає читача. 22-й вірш. Єшуа, обернувшись, побачив її та й сказав, «Будь бадьорою». Це термін підбадьорення. Письмо каже, «Будь бадьорою, дочко». І цей термін «дочка» часто використовується як доньки Єрусалима. Йдеться про Божий народ. Він каже, будь бадьорою, донько, твоя віра спасла тебе. І ось знову, я б підкреслив ці слова. Віра твоя спасла тебе. Спасла. Граматично, це незвичайна конструкція. Коли ви дивитеся на неї, вона вирізняється. Слово «сесокен», воно стоїть у перфекті. Що це означає? Це означає, з моменту в минулому, вона вхопилася за це. Вона повірила. З того моменту зараз, коли він каже їй, і в майбутньому, вона буде спасенна.
Це каже нам про постійне спасіння, яке не переривається. Ось що граматика каже нам використанням перфекта. І тут сказано, і одужала жінка з тієї години. У цьому випадку стала здорова. З тієї години. Ця історія ніби перериває ту, про яку ми казали. Почалося, як ви пам'ятаєте, з начальника синагоги, чия донька померла. Пам'ятаєте, він каже, «Дочка моя померла, але якщо ти прийдеш, ти можеш її воскресити. Вона буде жива». Отже, повертаємося до цієї історії. Подивіться 23-й вірш. «А Єшуа, як прибув до начальника старшого і вздрів, уже почалися приготування до поховання. Там були, ось що каже текст, друга частина 23-го вірша, і вздрів дударів та юрбу. Юрба була в сум'ятті. І що робила юрба? Юрба оплакувала дівчину. Там були дударі, і юрба була в сум'ятті. На івриті термін лиха, скорботи, сопілки грали сумну мелодію, і всі були в сум'ятті та скорботі. Сумна подія, смерть юної дівчини. В іншому місці письма сказано, що їй теж було 12 років. Зверніть увагу на 24-й вірш. Приходить Єшуа, і він бачить ситуацію зовсім по-іншому. Я вам можу точно сказати, те, як ми бачимо ситуації, у більшості випадків Єшуа бачить їх зовсім інакше. І питання в тому, з ким ми погодимося. З ним чи з нашим власним сприйняттям? А наше сприйняття, якщо воно поза Єшуа, завжди-завжди неправильне. Він бачить усе правильно. Отже, Єшуа входить у будинок, бачить, що відбувається, і каже їм, «Ідіть, вийдіть». Але чому? Бо що вони роблять? Я вже сказав вам. Вони сумують, оскільки вона мертва. І ось істина. Ви гадаєте, що її батько помилявся? Ні, вона насправді була мертва. Але ми побачимо вислів, ідіому, яку читачі дуже часто розуміють неправильно. Згадайте, про що ми казали. Коли ми беремо речі поза їхнім біблійним бекграундом, ми не розуміємо підґрунтя того, що сказано в письмі, особливо в Старому Заповіті, або в громаді, який Старий Заповіт був даний. Я кажу про єврейську культуру. Не розуміючи цього, ми помиляємося, і маємо хибну теологію. Зауважте, вони сумують, а Єшуа каже їм, «Вийдіть геть». Чому? Вам нема чого сумувати. Чому? Він прийшов для зміни. Отже, згадайте, що ми довідалися. Ми довідалися, що цей начальник синагоги прийшов до істини. До якої істини? Він зрозумів, що Єшуа – Месія. Що це означає? Він цар царства, і є зв'язок між царством та воскресінням. А тому він очікує, що Єшуа воскресить його дочку. У даному контексті це персоніфікує Ізраїль. Нам слід очікувати такої зміни. Воскресіння Ізраїля. Ви знаєте, ми маємо жінку, нашого друга. Вона була в церкві довгий час і ось каже, «Мені треба вийти звідти, бо її пастор каже ось що. Щоразу, коли ви зіткнетеся в Біблії з терміном «Ізраїль», замінюйте його на церкву». Неправильно. Він гадає, що Бог з Ізраїлем закінчив, що Ізраїль замінений церквою. Але це не так. Письмо каже, що єврейський народ очікує великий день відновлення через віру в Месію. І це станеться. І нам треба бути до цього готовими. Зауважте, Єшуа каже, «Відійдіть, бо не вмерло дівча». Чому? Бо віра відбувається. Вона присутня. Він каже, але вона спить. Що ж ми знаємо, що вона померла? Чому ж він це каже? Через свою присутність та тому, що багато разів у Біблії
і часто в юдаїзмі, про реальну, буквальну смерть сказано як про сон, і це ніяк не стосується неправильного вчення про сон душі. Ніякого сну душі немає. Чому я це кажу? Щоразу, коли сказано щодо того, хто мертвий, вони мали когнітивну інформацію. Вони знали, вони казали, вони почували. Отже, концепція про сон душі є хибною. Вона помилкова. Єшуа каже про неї як про сплячу. Коли ви спите, чого ви очікуєте? Прокинутися. Так і вам слід очікувати, що після смерті ви воскреснете. Отже, своїми словами, тут він підкреслює надію на воскресіння. Він каже, що вона не померла. Фізично вона мертва, але вона спить через те, що є воскресіння. І він явить приклад цього. Єшуа каже, що вона спить. А що робили вони? Вони насміхалися. Вони глузували з нього. І ось що це показує. Що насправді вони не вірили в воскресіння. І в цьому проблема. Коли ми дивимося на учнів і дивимося на Ізраїль, ніхто в дійсності не вірив у воскресіння. Хоча й навчали про нього. Чому я кажу, що ніхто не вірив у воскресіння? Хто пішов до гробниці третього дня? Він казав це знову і знову у Євангелії від Матвія. І в цій Євангелії 4 рази сказано, що Єшуа на Пасху піде до Єрусалима, що він помре, буде зраджений старшинами та первосвящениками. Він буде відданий поганам, які розіпнуть його. І так він помре. Але третього дня він каже 4 рази. «Я воскресну». Але ніхто не повірив, що третього дня він воскресне з мертвих. Але він воскрес. Це показує їхнє невір'я. Завершуємо. Вони глузували з нього. А коли народ випроваджено, він увійшов, узяв за руку її, і ця юна дівчина встала, тобто була змушена встати. І письмо каже, що рознеслося це слово, ця чутка, по всій тій землі. Яка чутка? Що через Єшуа є життя для померлих, тобто він є воскресіння і життя. Доки ви не приймете Єшуа та те, що він зробив на хресті, ви не переживете воскресіння для життя. Але ви переживете воскресіння для вічного осуду. На вас чекає вічне презирство та вічна смерть. Прочитайте 12 розділ книги Даниїла. Що він там каже про воскресіння? Це дуже важливо. Всі воскреснуть. Питання тільки для чого? Для вічного життя чи для вічної погибелі, смерті та презирства? Цей вибір за вами. Що ж, час закінчився. До зустрічі наступного тижня. Шалом з Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!